У Шепетівці газівники перекрили подачу блакитного палива до двох котелень. Без тепла залишилися дві школи та будинки. Про це повідомив мер Шепетівки Михайло Полодюк. Підставою для таких дій стало рішення господарського суду області. Ухвала, точніше, прийнята господарським судом, яка відмовила енергоінвесту брати газ в період, поки не буде цих номінацій. Ну і користуючись тим, що сьогодні рішення суду це вже прийшло, то вони приступили, то Шепетівка газ приступила зразу до дій. Зараз збираю всіх освітян, гуманітарну сферу, керівників шкіл, будемо радитись. Разом з тим, жителі Шепетівки продовжують стерегти газопровід, що веде до центральної котельні. Люди ще з п'ятниці не допускають газівників до труби, аби ті не перекрили подачу блакитного палива, розгорнули намет і організували цілодобову варту. Та з кожним днем, кажуть, їх підтримує все менше містян. Дежурами в основному чоловік 15, нових маловато, люди втомилися. Мер до нас, можна сказати, не являється, рішень як такових ніхто не приймає. А ми собі дежуримо тут, живемо у наметі. Щоб не замерзнути у наметі, встановили буржуйку. Час від часу мітингувальникам приносять поїсти та попити. Генератор нам привезли все для того, щоб людей було. Тому ми змогли тут нагріти чаю собі зробити, щось приготувати, щось такого плану. От. Кожен день хтось чи може, хто як, люди збираються. Поряд із наметовим містечком чергують і працівники Шепетівка ГАЗ у службовій машині. На камеру говорити відмовляються, а от заступник голови правління компанії Анатолій Пращур телефоном повідомив, що від'єднати газопровід їх зобов'язує закон. При несанкціонованому відборі газу газорозподільче підприємство попереджає не менше, ніж за 3 доби споживача про те, щоб він або самостійно припинив споживання газу, або якщо він цього не зробив, ми механічно від'єднуємо газопровод. Мітингувальники запевняють, стерегти трубу будуть, доки питання Шепетівки не розглянуть на засіданні Кабміну. Коли саме, інформації немає. Вже до кінця доби Михайло Полодюк обіцяє дізнатися про час та дату зустрічі у Києві.